всім, хто доєднався до нас. У нас сьогодні з вами зустріч Навчально-науковий інститут матеріалознавства та зварювання імені Євгена Патона. Дана презентація буде у нас на YouTube-каналі МЗЕ. Будь ласка, якщо ще раз захочете переглянути, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу ІМЗЕ імені Єо Патона. А зараз ми запрошуємо вас ознайомитись з спеціальностями. 132 – матеріалознавства, 136 – металургія, 131 – прикладна механіка. Будь ласка, Леся Демченко у нас спікер. Запрошую вас. Доброго дня. Рада всіх вітати і хочу вам розказати і ознайомити з спеціальністю матеріалознавства і освітньою програмою інженіринг та комп'ютерне моделювання матеріалознавства. У нас всього дві освітні програми за цією спеціальністю, але почнемо з цієї. Наступний слайд. Матеріалознавець – це фахівець майбутнього. Це спеціальність, яка гарантує вам працевлаштування, багатовекторні можливості кар'єрного росту. Матеріали – це основа розвитку цивілізації, всіх без винятку галузей науки, техніки, промислового виробництва. Світу потрібні нові матеріали для покращення життя і здоров'я людини. Наступний слайд. Наші випускники як супермени. Вони працюють в усіх сферах, де розробляються, досліджуються і застосовуються нові матеріали. Для авіакосмонавтики та літакобудування це унікальні, фантастичні матеріали і технології для двигунів, корпусів ракет, різних деталей літаків та космічних кораблів і датчиків, детекторів, як в кораблях і шатлах Старшіпа, Ілона Маска, SpaceX. Це матеріали, які працюють за умов космічного холоду та надвисоких температур у термоядерному реактору, в глибокому вакуумі і навіть в агресивному середовищі. Це сфера електроніки і комп'ютерних технологій. Для смартфонів, суперкомп'ютерів, електронних девайсів потрібні також нові технології надщільного запису, передачі, надійного збереження інформації і нові матеріали і технології для квантового комп'ютера, для автомобілебудування, машинобудування. Це розробки надтвердих і надміцних матеріалів, ультрависокотемпературних, розумних, інтелектуальних, з пам'яттю форм. І такі матеріали, що забезпечують революційні прориви в науці, техніці, промисловому виробництві, інноваційному розвитку країни. Це матеріали, що працюють і при високих тисках, і зношування, як в Теслі у Ілона Маска, де вже успішно працюють наші випускники. Микола Пашкевич, передаємо тобі привіт. Особливо актуальна на сьогодні матеріали для біомедичної інженерії і медицини, які покращують здоров'я людини, наші розробки протезів, імплантів, штучних кісток, клапани серця і інше. Особливо потрібні для людей, що постраждали під час війни. Це біосумісні матеріали, що будуть безпечні в людському організмі та інших живих системах. Ну і сьогодні, як не нагадати про енергетику. Ми також піклуємося про це і розробляємо нові матеріали для енергозберігаючих і нанотехнологій, надпровідні матеріали, технології перетворення і збереження енергії, накопичення і трансформації одного виду енергії в інше. Наша освітня програма, нагадую, називається «Інженіринг та комп'ютерне моделювання в матеріалознавстві». Що таке інженіринг? Це сфера послуг, де вирішують сучасні задачі комп'ютерного конструювання та експериментального дослідження матеріалів, прогнозування, передбачення ресурсу надійної роботи, створення нових високих технологій, в тому числі нанотехнологій, наноматеріалів,
організацію виробництва, що включає аналіз ринку і маркетинг, і менеджмент, розробку документації, підготовку виробничого процесу і забезпечення його ефективності. Особливістю нашої освітньої програми є те, що ми велику увагу приділяємо комп'ютерному конструюванню і комп'ютерному моделюванню матеріалів, комп'ютерної інженерії матеріалів. Тут на допомогу приходять різні методи комп'ютерного моделювання, такі для створення нових матеріалів з наперед заданими властивостями, такі відомі як machine learning, штучний інтелект, робота з базами даних, програмування, які вкрай необхідні для прогнозування і передбачення нових матеріалів, їх структур і їх унікальних, ще не існуючих властивостей для майбутніх технологій. Наші студенти, наші випускники проводять комп'ютерне моделювання нових матеріалів і створення нових матеріалів на різних масштабних рівнях – від атомного до макроскопічного, тобто цілих деталей компонентів. Наступний слайд, будь ласка. Випускники. Так, наші випускники. Да, освітня програма наша узгоджена з програмами кращих університетів світу, і наші випускники проходять стажування. Ну, не випускники, і студентами ще, бакалаври, магістри проходять стажування у провідних наукових центрах і лабораторіях, університетах світу, і в Німеччині, Швеції, ви бачите, усміхнене обличчя, це країни і лабораторії Німеччини, Швеції, Польщі, Франції, а також навчаються на спільному українсько-німецькому факультеті і можуть отримати два диплома. Диплом КПІ імені Ігоря Сікорського і диплом німецького університету Отто фон Гіріке в місті Магдебург. Вони проводять свої дослідження на сучасному обладнанні, електронних трансмісійних та скануючих мікроскопах, сучасних екс-рей-діфрактометрах, в сучасних центрах Synchrotron Radiation Center, Spring 8 Center і інші в різних країнах світу. Таку мають можливість. Наступний слайд. Наші випускники завжди затребувані на ринку праці. Ви бачите наші усміхнені обличчя, які працюють в різних сферах, де застосовуються різні матеріали. У нас дбайливе і поважне відношення до студентів, індивідуальний підхід до кожного студента, дружня і творча атмосфера, діють різні гуртки, де беруть участь студенти і вже на лавах студентів вже можуть створити свій бізнес-стартап, починаючи з студенчеського життя. У нас є додаткова підтримка молоді, діють і виконуються наукові проекти для цільової підтримки студентів. Це і міжнародні гранти для студентів, такі як за програмою ДАД Леонарда Еллера і за програмами НАТО. Ну, а також є можливість за гарного навчання отримати підвищену стипендію. Наступний слайд. Тому, якщо ви прагнете якісних знань, високої кваліфікації, цікавої творчої роботи та швидкого кар'єрного росту в Україні, можливо, за кордоном, гідної оплати праці, ми вам в цьому допоможемо. Ми здійснюємо навчання за кошти державного бюджету. І для детального ознайомлення з нашими освітніми програмами, з нашими можливостями, з нашою співпрацею з закордонними університетами, лабораторіями світу, з нашими студентами, з їх яскравим і цікавим життям, переходьте за цими посиланнями на наш сайт і соцмережі, і ми будемо, задавайте ваші питання, ми будемо раді з вами поспілкуватися. Якщо є питання до нашої освітньої програми, нашої спеціальності, мене звати Леся, і я рада буду вам дати відповіді. Дякую за увагу,
наступна освітня програма. За спеціальністю 132 матеріалознавства ми навчаємо за двома освітніми програмами. І друга освітня програма називається «Нанотехнології та комп'ютерний дизайн матеріалів». Наступний слайд. Нанотехнології дуже стійко увійшли в наше життя. Вони застосовуються в усіх сферах. Тут ви, тримаючи в руках свій смартфон або дивлячись на монітор свого комп'ютера або девайса, ви вже застосовуєте нанотехнології. Це наноматеріали працюють на вас, у вашому житті. Багато прикладів на цьому слайді. Ви бачите, це сучасні смарт-годинники, технології передачі даних, розумна фарба, яка може і відбивати теплові промені або навпаки, розумний одяг з встроєними нанопристроями і багато всього іншого. Для створення таких технологій ми застосовуємо нанорозмірні матеріали, розмір яких дуже маленький, навіть невидимий оком людини, і для цього потрібні сучасні унікальні пристрої, електронні мікроскопи і різне інше обладнання, якому ми вам тут з радістю будемо навчати. Особливість нашої освітньої програми полягає в тому, що технології пов'язані з створенням нових нанокомпозиційних матеріалів, коли ми можемо в одному виробі поєднати різні властивості абсолютно різних матеріалів за сучасними нанотехнологіями. І це дуже актуально для створення надміцної зброї, особливо сьогодні в Україні, коли ми так потребуємо такого захисту. Наше матеріалознавці якраз працюють над тим, як забезпечити, як створити такі матеріали, які дозволяли би зберігати життя наших бійців. Наступний слайд. Ну і також необхідно піклуватися про життя і здоров'я людей. Це дуже важливо, особливо під час війни, коли люди втрачають і можуть втрачати кінцівки. На допомогу приходить 3D-друк, 3D-технології. Це адитивні технології по створенню штучних кісток, штучних органів, коли за допомогою нанопорошків і поєднання різних матеріалів в сучасні нанокомпозити ми можемо надрукувати будь-яку деталь, створити штучні кістки, штучні органи, замінити, якщо є якісь пошкодження. Наші студенти працюють в лабораторіях по 3D-моделюванню, де можуть підібрати, які саме матеріали, що треба з'єднувати, якого розміру, як друкувати, як моделювати. Це затребувано не тільки в Україні, насправді в усьому світі. Ми співпрацюємо і студенти мають можливість навіть виконувати свої дипломні роботи в різних країнах світу. Оскільки ми працюємо за різними науковими грантами, як DFT, НАТО, Горизонт Європа. І створюючи свої вже власні унікальні матеріали, вони можуть навіть відкривати свої підприємства, свої власні бізнес-стартапи. Наступний слайд. Це дуже цікава освітня програма, вона дає широкі можливості кар'єрного росту. Наші випускники подорожують різними країнами світу не тільки як туристи, а вони можуть подивитися всі ці країни, але як дослідники, як науковці. Вони вже, ми забезпечуємо освіту на високому рівні, і наші студенти затребувані, вітаються, раді вітаються в різних лабораторіях світу. Наступний слайд. Приклад підприємств, де працюють наші випускники. Це і Прогрестех Україна, яка працює над створенням літаків Боїнг. Багато випускників наших там. 3D Metal Tech
Інтертайп і інше. Всі не перерахувати, ви бачите на слайді і Антонов, Materialize. Ви приходьте, ми вас рада запрошуємо навчатися за двома нашими освітніми програмами. Вони дійсно дуже актуальні не тільки в Україні, і всьому світу, і ви будете завжди забезпечені роботою і гідною оплатою праці. Наші контактні дані ви бачите на цьому слайді. Будь ласка, якщо є питання про деталі освітньої програми, про наших студентів, про міжнародні програми, гранти, програми обміну студентів, звертайтеся до нас в соцмережах, ну і багато інформації на нашому сайті. Ну і зараз я також рада дати відповіді, якщо є виникнуть питання. Мене звати Леся. Дякую за увагу. Дякуємо вам. А я нагадую, вас вітає Інститут матеріалознавства і зварювання імені Євгена Патона. Наступна спеціальність 136 – металургія. Добрий день. Що ж, чим же приваблива спеціальність 136 в Київському політеці? Наступний слайд, будь ласка. Дякую. Для подолання нових рубежів людство користується останніми досягненнями науки та техніки. Підкорення повітряного та космічного простору, морських глибин, встановлення нових спортивних рекордів, рекордів промислових, та навіть у повсякденному житті ми користуємось виробами, значну частину яких складають метали та їх сплави. Суперсплави для виготовлення частин реактивних двигунів, літаків та ракет, легкі сплави для частин автомобілів, яких щорічно виготовляють мільйонами екземплярів, художні сплави для виготовлення скульптур та витворів мистецтва у металі, які можна бачити на вулицях наших міст. Це лише мала частина від того, що виготовляють із металів методами лиття. Навчаючись в рамках нашої освітньої програми, наступний слайд, будь ласка, на спеціальності 136 металургія у Київському політесі, ви матимете можливість стати сучасним інженером, дослідником, дизайнером, науковцем, створювати дизайн та моделювати умови виготовлення литих виробів, як промислових, так і ювелірних. Навчитесь застосовувати можливості 3D-друку у своїй професійній діяльності. Опануєте різноманітні технології виготовлення виробів із розплавлених металів. Зможете керувати виробничими процесами та сучасним обладнанням, застосовуючи отримані знання у програмуванні. Навчитесь створювати нові сплави та технології для забезпечення вимог сучасного суспільства та суспільства майбутнього. Наступний слайд, будь ласка. Обравши нашу спеціальність, ви зможете забезпечити собі гідне майбутнє та цікаву творчу роботу у галузі, як в Україні, так і за її межами, промисловому виробництві, ювелірній справі або в науці, де вже реалізували себе наші випускники попередніх років. Наступний слайд, будь ласка. Ну, як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Запрошуємо відвідати наш корпус та його лабораторії, 9-й корпус Київського політеху. Ви зможете побачити, де пройде ваше навчання в найближчі роки. Якщо хочеться побачити, чим ми та наші випускники займаються прямо зараз, ласкаво просимо на нашу Facebook-сторінку, ну або на сайт. Якщо маєте запитання, не соромтесь, задавайте в месенджерах або за телефоном у будь-який зручний для вас час. Ну, мене звати Іван. Дякую вам за увагу. Дякуємо. Я нагадую, вас вітає Інститут матеріалознавства і зварювання імені Євгена Патона. 131 – прикладна механіка. Наступний слайд, будь ласка. Я представляю вам нову цікаву освітню програму, яка називається «Інженерінг зварювання лазерних та споріднених технологій». Над цією програмою працювало три кафедри, вони об'єдналися для цієї освітньої програми, і дуже цікаво вона собі являє. Значить, перш за все, це два роки. Студенти, які вибирають цю освітню програму, вчаться по загальній освітній програмі. Через два роки у вас буде можливість вибрати якусь спеціалізацію по сертифікатній програмі. І перша спеціалізація – це інженіринг зварювання. Ну, інженіринг зварювання – це розроблення процесів зварювання, суміжних технологій, дизайн виробів, технологічна підготовка, інженерний супровід і так інше. Зварювання – це основний технологічний процес з'єднання деталей та конструкцій. Наприклад, корпуси автомобілів,
судна морські та річкові, все це побудоване зварення. Трубопроводи, несучі конструкції, такі як мости, якісь перекриття величезних ангарів, спортивних майданчиків, все це зварювання. І іншого технологічного процесу такого поки ще не вигадано, ну, може, з часом з'явиться. Зварювання легко піддається автоматизації, зварюють різні матеріали. От на слайді ви можете бачити справа, це 3D-зварювання, сучасний напрямок. І це в Амстердамі такий побудований міст. Бачите, рослинний дизайн. Зварюванням різних матеріалів займається, навіть зварювання живих тканин, слайд всередині. Ну, і є величезна промисловість виробництва зварних конструкцій. Наступний слайд, будь ласка. Наступний у нас тут три спеціалізації. Це нанесення функціональних покриттів, які можуть бути декоративні, кризистійкі, та модифікація поверхні. Всі, от, наприклад, в автомобілі дуже багато деталей, на них наноситься покриття іншими металом чи сплавами, якимись там ще матеріалами. Все, до чого торкається рука людини, все покрите покриттям. Наприклад, ваш смартфон, він теж покритий. Ручки, меблі ручок, дверні ручки, все це покрите. Баня церков теж покриття. Все це ми вас навчимо цим це робити. І модифікація поверхні, це зміцнення поверхні зазвичай. В автомобілі дуже багато, в двигунах і авіаційних, і, наприклад, ми займаємося зараз підвищенням ресурсів стволів стрілецької зброї. Ця програма почалася ще до війни, і зараз успішно вона у нас проходить. Так, і наступна спеціалізація – це розробка розробка автоматизованих технологічних систем. Це системи, де технологію не можна відділити від обладнання. Ми вас навчимо бути конструктором механічних, електричних, мікропроцесорних систем управління, програмувати ці системи управління, бути спеціалістом по роботизованим комплексам, виробництву обладнання, верстатів ЧПК і так далі. Так, наступний слайд, будь ласка. Олександре. Добрий день. Я представляю напрямок лазерні технології, так, і фізико-технічні методи обробки. От крім лазерних, сюди входять дуже великий перелік, це ультразвукова, електроіскрова, гідроабразивна, електроерозійна та ще багато-багато іншої. Розвиток науки, технологій, матеріалів, так от колеги Порошки нові розповідали про створення нових матеріалів, призвів, якби, ну, став таким поштовхом до появи таких от сучасних технологій. Чому? Тому що нові матеріали, наприклад, стало неможливо обробляти старими інструментами. Або ж нові вимоги до технології обробки, до швидкості обробки, до точності обробки, так, теж призвели до того, що стали застосовуватись от, наприклад, ультразвукова чи гідроабразивна обробка, чи обробка матеріалів лазером. На сьогодні лазери – це щось таке, не є фантастичне. Так, от ми їх, в принципі, з ними стикаємось кожного дня. От бачимо на зображенні супермаркет, штрих-код, сканується, і, відповідно, це все бачимо кожен день. Те ж саме в нас вдома. Навіть є такі технології, які вже вважають застарілими, і, мабуть, дехто з молодого покоління, мабуть, вже їх і не застав. Так, це лазерні диски, то інформація записується. Зараз там вже йде вже заміна трохи іншого. Тобто принцип начебто той самий, але інші будуть носії, і зменшення буде це і плями, і таке інше. Але, тим не менш, начебто сучасні, ми кажемо, щось вже навіть не застосовується. Лазерні принтери, так, це ще теж, в принципі, в нас вдома все є. Ну і бачимо, промисловість, так, тобто може бути різання, тобто в чому унікальність лазерного променя? Перше, це в нас безконтактна обробка. На відміну від сверла, фрези, де все, що торкається, заготовка, інструмент, вони між собою контактують. Лазерний промінь з оброблюваним матеріалом не контактує. Тобто можна робити дуже-дуже тендітні речі, крім того, що не будуть там нанорозмірів, так, там будуть дуже тонкі у них різи, ширина різу, так, буде надзвичайно тонкою. Наприклад, от в стентах, ті, що вживляються в організм людини, коли там ці атеросклерозні бляшки з'являються, так, то там ширина різу, ну, варіюється, так, десь приблизно буде 50 мікрометрів. Це, щоб ви розуміли, теж співрозмірно з діаметром волосини людини.
Тобто, а може бути навіть і 20, і 30, тобто ще там 2-3 рази меншими. Така мала ширина різу і, відповідно, немає контакту. Ще в чому унікальність лазерного променя? В тому, що можна робити багато діаметрально протилежних операцій. Можна з'єднувати, зварювати, зшивати, так, але ж можна і різати. Тобто той самий інструмент робить зовсім інше. Причому не тільки метал. Можна також людську тканину, так, шкіру, можна робити операції на очах. Тобто різна довжина хвилі, різний колір – це фактично різний інструмент. Якщо синій колір не працює там із металом, то лазер з іншою довжиною хвилі працює, так, але той може на склі щось робити і таке інше. Чи, наприклад, те ж саме з людською шкірою, одна довжина хвилі, з людським оком інша довжина хвилі. Папір, наші ці старі книжечки паперові, паспорт, лазерна перфорація. Тобто лазером робляться такі отвори в папері. Здавалося б, там не згорає нічого. Ну і також вирощувати можна. Бачимо двигун компанії SpaceX на кораблі Super Dragon. Двигун зроблений повністю завдяки 3D-технологіям. Тобто зробили порошок, і під дією лазерного променя цей порошок оплавляється, і таким чином ми вирощуємо відразу цей двигун. Тут дуже багато перспектив. Чому? Тому що не потрібно робити оснащення. Так? Не потрібно робити якесь обладнання, тобто не треба там кокілі, щоб виливати, чи таке інше все. Відразу беремо з порошка і вирощуємо. До того ж, якщо нам потрібні різні властивості в різних точках, так, десь буде більша теплопровідність, десь більша теплостійкість, десь щось там інше, тобто ми з різного порошка подаємо і таким чином з'єднуємо. І вирощуємо відразу готовий виріб. Ще унікальність – це поєднання непоєднуваних раніше матеріалів. Наприклад, метал і кераміка. Лазером їх можна з'єднати. Ну і також лазером можна очищувати поверхні. Наприклад, твори мистецтв, не тільки скульптури, так, від голубів там, чи від атмосферного впливу, але і картини. Навіть що картина висить в музеї, за нею йде там догляд, вона під склом, під цим іншим. То ми знаємо, чому не можна фотографувати. Тому що від фотоспалахів вигорає фарба. Плюс все рівно вона покривається пилом і таке інше. Ми можемо зняти там фактично мікрони, так оці нанорозміри можемо знімати, тонкий шар фарби. І під низом, таким чином, ми удаляємо бруд, і ми отримуємо картинку таку, яку бачив її там 500, чи 300, чи 200 років тому художник, який її намалював. Тобто фактично це буде первозданий виріб. Наступний, будь ласка, слайд. Ну, в нас теж присутня міжнародна діяльність, і в нас, і в колег, от безпосередньо на кафедрі лазерної техніки і фізичних технологій, у нас є міжнародна лабораторія, в якій беруть участь і колеги з України, як інститути, так і приватні компанії, також і китайська сторона, так? Ми проводимо дослідження, робимо, наприклад, по цьому ж порошковому наплавленню, зробили ми сопло, і таким чином це для цього ж rapid prototyping, чи адитивних технологій, або ж 3D-друк, це все от такі синоніми подібні, так? Ми робили дослідження, і потім міжнародна ця діяльність, в чому ще проявлялася, то що ми їздили на міжнародні виставки, конференції і робили доповіді на них, наші співробітники. І у колег подібність. Сергій, будь ласка. Ми маємо ліцензію Міжнародного інституту зварення на підготовку за такими рівнями. Міжнародний інженер зі зварення, технолог і інспектор. Дипломи та сертифікати, видані цим інститутом, признаються в усіх розвинених країнах світу і можете працювати як в Європі, для Європи, в Україні. І, ну, і мати, значить, наші студенти, частина їх, вони додатково вчаться на цій програмі, це додаткова опція, але ті дисципліни, які вони проходять по основному курсу, зараховуються в цю програму навчання для міжнародного інженера зі зварювання. Так що ласкаво просимо. Ну і наступний слайд, будь ласка. У нас працюють гуртки. Саме я розкажу про два гуртка. Ось гуртки художнього зварювання, де ви можете підвищити свої
скіли по художній обробці матеріалу, по методам сучасним з'єднання, дуже цікавим, а також гурток технічної творчості, де студенти розробляють електровелосипеди, велосипеди, кастом мотоциклів, ось багі робили, навіть електромобіль. Ласкаво просимо. Ну і Олександре. Так, у нас на кафедрі теж два гуртки. Технологія та обладнання фізико-технічної обробки матеріалів, тобто там столи можемо, так, управління оптикою і таке інше. І моделювання складних інженерних систем із застосуванням 3D-технологій. Тобто цей 3D-друк. То бачимо також зразки, от є система для переміщення оптики. І або ж такий от просто, ну, робот, так, це така іграшка, так би мовити, от просто виготовлена за допомогою 3D-друку із полімерів. Наступний слайд. Роботодавці. Тут, в принципі, наші студенти і проходять практику на більшості з цих підприємств, і на багатьох з них вже потім працюють. Тобто не обов'язково там з практики залишатись, тобто можна просто після закінчення піти і працювати. Ну і наведено тільки от самі такі відомі, масивні, так, от такі на всю країну, на весь світ фірми. Наступний. Завершальний, як правило, контакти, будь ласка, телефони, адреси сайтів на QR-кодах. Якщо вам потрібно буде уточнити щось, то будь ласка, або зараз запитуйте, немає, дамо вам відповіді, або ж заходьте, не соромтесь, щось уточнюйте, там також на всіх сайтах присутні форми для зворотнього зв'язку. Дякую за увагу. Дякуємо за представлення спеціальності. А зараз слово щодо вступу до Інституту матеріалознавства і зварювання імені Євгена Катона у 2022 році. Іване. Так, дякую. Наступний слайд, будь ласка. Основна маса вступників до нас все-таки це діти, які вступають на бакалаврат після школи 11 класу або маючи диплом молодшого спеціаліста після коледжу технікуму. Для вас ключові дати – це 1 липня, початок реєстрації електронних кабінетів, 29 липня, початок прийому заяв, 23 серпня – закінчення цього прийому. Тобто майже місяць буде час, щоб подати заяву. Далі, будь ласка. Стосовно заяв, трохи детальніше. Є 5 заяв, ви можете подати для навчання за державним замовленням, бо на бюджет, звісно, там всередині зберігаються пріоритети, тобто ви ці 5 ваших заяв, ви цим 5 заявам присвоїте певний пріоритет. 1, 2, 3, 4, 5. Куди ви більше хочете, той більший пріоритет і ставте. І 20 заяв – це максимально можлива кількість для навчання за кошти фізичних або юридичних осіб. Тобто контракт або за ваші гроші. Вона в цьому році вона обмежена, да, всього 20, але не нехтуйте цією можливістю. Подавайте і 5 бюджетних, і 20 контрактних. Зайвими не буде, може знадобитися. Обмеження по кількості спеціальностей тут нема. Що це означає? Ви можете в один вуз подати заяви на різні спеціальності, всі 5, можете в різні вузи подати на одну й ту саму спеціальність, дивлячись, як ви бажаєте. Але максимум 5 бюджетних і максимум 20 контрактних. Далі, будь ласка. Стосовно мультипредметного тесту та ЗНО, суттєво помінялися в нас умови вступу цього року через відомі обставини, да, через війну в країні. Отже, що працює? В цьому році випускники шкіл та випускники коледжів, які бажають поступити до нас на бакалаврат, повинні здати мультипредметний тест. Школярі здають українську мову, математику та історію України. Молодші спеціалісти здають українську мову та математику. Ну і пишуть мотиваційний лист, чому саме КПІ, що вас тут приваблює, як ви себе бачите, ну і так далі. От. Якщо ви бажаєте поступити до нас на контрактну форму навчання, то вам достатньо лише мотиваційного листа. Ну і важливий нюанс. Мультипредметний тест ви здаєте ось зараз, до цього року.
цього літа, але якщо ви минулого року, на там 19-му, 20-му, 21-му році здавали зовнішнє незалежне оцінювання, то результати ЗНО цих років підійдуть замість мультипредметного тесту. Можна їх також використати. Далі, будь ласка. Що ще варто знати про ваш конкурсний бал? От ви здали мультипредметний тест, наприклад, на основі повної загальної середньої освіти вступаєте, у вас є атестат шкільний, маю на увазі, ви здали всі три дисципліни мультипредметного тесту, ці три предмети, помножили результати на відповідні коефіцієнти, які були на попередньому слайді, отримали якусь суму балів. Так от, на наші три спеціальності Інституту матеріалознавства та зварювання імені Платона. Якщо ви подаєте до нас, то на всі три наші спеціальності діє галузевий коефіцієнт для ваших бюджетних заяв із першим та другим пріоритетом. Що це означає? Це означає, що ваш бал за результатами НМТ або ЗНО буде домножено на коефіцієнт 1,02. Тобто він збільшиться. Трошечки, але збільшиться. Також, якщо ви закінчували в КПІ факультет довузівської підготовки, то до вашого конкурсного балу можна ще додати за результатами закінчення цих курсів, отримання відповідного сертифікату, якщо я не помиляюсь, до плюс 10 балів до вашого конкурсного балу. Після всіх ось цих маніпуляцій, якщо ваш конкурсний бал становить понад 125, це є мінімальний конкурсний бал в Київському політесі, то ви будете приймати участь в конкурсі для, ну, вже безпосередньо для вступу. Якщо у вас менше 125 балів, то тут вже починаються проблеми. Вас можуть вас не допустять до участі в конкурсі. Максимальний бал в будь-якому випадку це 200. Якщо у вас так може статися, ви набираєте понад 200, то його обріжуть до 200. Далі. Що ще вам варто розуміти при виборі чи під час вибору пропозицій ваших електронних кабінетів? Ну, по-перше, знати назву закладу вищої освіти, куди ви плануєте вступати. Це Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Назва довга, але спробуйте запам'ятати, краще заскриньте. Спеціальності, на які ви будете вступати, це також ви вибираєте в процесі подачі заяви. У нас, в нашому інституті, це прикладна механіка 131, матеріалознавство 132 та металургія 136. Ну і спеціальності в закладі вищої освіти можуть бути представлені в різних підрозділах. Наш підрозділ, наш інститут називається Навчально-науковий інститут матеріалознавства та зварювання імені Є.О. Платона. Також це вам варто запам'ятати, ну або заскрити. Далі, будь ласка. Якщо слухачі, які нас зараз слухають, будуть вступати до магістратури або мають таких знайомих, то трошки ще пройдемося по магістрам, у них інші ключові дати, трохи інші умови, ну зараз розкажу. Початок реєстрації, перша ключова дата, це 1 серпня. Ви з 1 серпня потім зможете реєструвати ваші електронні кабінети вступників, завантажувати туди всякі різні документи. Ну і прийом заяв буде з 16 серпня до 15 вересня. От також майже місяць для того, щоб подати заяви, заяви електронні, далі будь ласка. Точно за такими самими правилами, як і для вступу на бакалаврат. 5 бюджетних, 20 контрактних, без обмеження кількості спеціальностей. Далі. Важливий нюанс цього року для вступу до магістратури, якщо ви цікавились по попередніми роками, то знаєте, що для вступу до нас в магістратуру необхідно було здати єдиний вступний іспит. Це іноземна мова. Що спрощувати, то в форматі ЗНО. Цього року цей іспит скасований. Для вступу на бюджет вам необхідно буде пройти в нас фахове вступне випробування та написати мотиваційний лист. А для вступу на контракт
фахове вступне випробування не обов'язкове, потрібен лише мотиваційний лист. Далі. Ну, і звісно, що в порядку прийому, які діє для всіх закладів вищої освіти України, це документ Міністерства освіти і науки, що в правилах прийому Київського політеху, це особливості вступу до Київського політеху, там дуже-дуже-дуже багато нюансів. Відповідно, посилання на ці повні документи, де ви можете ознайомитись, почитати щось, з'ясувати для вас, наприклад, от, свої конкретні особливості, які можуть бути безпосередньо у вас, то це краще за ось цими документами. Якщо ви там знайшли, о, мене цікавитися ось це, тоді можна вже нам позадавати запитання, ну або зараз, якщо знаєте, надам відповідь, або скажу, зорієнтую вас на людину, яка знає відповідь на ваше запитання, якщо я не знатиму. Далі, будь ласка. Ну і два посилання ліворуч на наш інститут матеріалознавства та зварювання імені Патона на сайті приймальної комісії, де ви можете ще трошки почитати про нас, про наші спеціальності. Праворуч це посилання безпосередньо на наш сайт інституту. Дякую за увагу. Якщо маєте запитання, відповім щодо вступу. Дякуємо. Я нагадую, вас вітає інститут матеріалознавства та зварювання імені Євгена Патона. І декілька слів, будь ласка, Сергій, до одної хвилини. В нас чудовий кампус, наш університет розміщений дуже компактно. В нас величезна пішохідна зона, вулиця Політехнічна, і всі корпуси, і корпуси гуртожитків, учбові корпуси, все дуже компактно. В нас є величезний культурний центр, де проходять зазвичай загальнодержавні якісь культурні концерти, культурні заходи. Там багато творчих студій, де можна підвищувати свою кваліфікацію. У нас є чудовий спортивний комплекс із плавательним басейном, багато ігрових залів, студенти проходять навчання по фізичному вихованню в своїх секціях, вибирають, де залюбки займаються, і там отримують заліки. У нас багато зони відпочинку, рекреації, величезний парк, багато скверіків, де гуляють дуже багато киян, полюбляють гуляти. Є свій музей політехнічний, де багато експонатів виставлено. Все компактно, є їдальні, є гуртожитки, в яких живуть наші студенти, блочна система, по 2-4 людини в блоці. В одному блоці є санвузол і загальна кухня, є місця для пральних машинок, де можна попрасувати свій одяг. Так що у нас все дуже дружно, компактно, ласкаво просимо до навчання до нашого університету. А особливо до нашого Інституту матеріалознавства та зварювання імені Патона. Ласкаво просимо. Дякуємо, Сергій. Зараз ми завершуємо нашу офіційну інформацію і переходимо до спілкування. Запис можна завершити і переходимо до спілкування. Значить, ви на першому курсі повинні своє бажання якось проявити, написати заяву. І ви починаєте вчити мову, тобто знати мову не потрібно. Тієї країни, де ви будете також стажуватися, ви починаєте вчити. Десь на третьому курсі ви їдете на мовну практику, наприклад, в Німеччину. Да? І вже в магістратурі у вас буде подвійне стажування. Тобто ви п'ятий курс проходите тут, в Україні, потім їдете в країну, де ви будете отримувати подвійний диплом, там робите магістр, ну, продовжуєте зробляти свою магістерську роботу. І це за гроші грантів міжнародних, тобто ви не платите за це. І потім студенти приїжджають до нас, захищають український диплом, потім знову повертаються в ту країну, захищають диплом уже тої країни, наприклад, Німеччина, місто Магдебург, отримують там диплом німецького зразка. І ви можете, у вас два дипломи. Ну, це йде, це мова про магістратуру. Єдине, хочу додати до Сергія, це те, що навчання за цими грантами, якщо взяти цю Німеччину, відбувається німецькою мовою. І ви, поступаючи в КПІ,
навіть не знаючи німецьку мову взагалі, ви можете навчитись. При цьому, по цій програмі є навчання додаткове, яке не входить в основну програму. І, відповідно, можете отримати міжнародний сертифікат щодо знання німецької мови, причому він здається не українським мовникам, а відповідно німецькій стороні. І вони приймають цей екзамен, який приймається в Євросоюзі. Дякую. Ну і там ще мовна практика на третьому курсі, тобто їдуть студенти на місяць чи на два до цієї країни, проходять мовну практику там на місці. Ну всі здають, якось проблем не було з цим. А то я країну можу вибирати, чи як воно вибирається? Ну дивіться, на кожній освітній програмі є свої напрацювання. Ну, наприклад, на 131-й зараз у нас Бразилія, місто Умберландія, і Німеччина, місто Магдебург. Там от на 132-й, мабуть, вони більше розкажуть, які у них контакти. Колеги, будь ласка. Ну, я б якраз то і на 131-й подавав документи. Ну, у мене такі плани, щоб я туди вступав. Так що ось вибирайте. Ну, залишається. Буду, якщо ви будете, ви поступаєте взагалі до нашого інституту. У нас для студентів працює така от система мобільності студентів. Ви можете по певним кожного року, десь там на півроку, там на рік відкриті ці грантові системи, да, грантові програми. І це можуть бути різні країни. Це от вам колеги назвали основні, з якими ми найбільш співпрацюємо. Да? Але це може бути різні. Це може бути Японія, це може бути в залежності від того напрямку, який ви не виберете. Ви можете туди поїхати і, будучи студентом КПІ, там спокійно пройти стажування. Ну, але для цього треба буде трошки здавати зазвичай мову тої країни, в яку ви їдете. Ну, а англійська – це мінімальна допустима, яку ви в будь-якому разі маєте знати. Рівень B2. У нас оця програма обміну – це Льовеном, Ліль, Бухарестська політехніка, здається, і з Литвою є також, так, і ще, здається, Брашова, так? Да, де, обмін з панами, обміну студентів, ось такі статтєві містами. Тут дуже багато країн там. Ну, вони весь час змінюються, тобто є відділ академічної мобільності, от ви можете на нього зайти і продивитись. Там періодично щось нове з'являється, як програма працює, потім інша, ця завершається, та починається. Це таки весь час от воно йде. І за програмами мобільності взагалі потрібна англійська мова. Там не потрібно, вони проходять англійською мовою. Зазвичай. І студент має можливість підтвердити свій рівень B2 в КПІ у нас на кафедрі англійської мови. Приймають цей іспит. Дякуємо за відповіді.